W imię Ojca i Syna i Ducha Świętego. Pan z wami. Podczas jakiej świętej mszy modlił się za parafię. Dla всіх, хто приналежить до этой спільноти парафіальної, так само сюди приходить молиться Божого благословения, потребных ласков, здоровья души и тела, а для помежных, которые милосердный Бог принял их в субботности святых. Дорогие братья и сестры, покорно просим Пана Бога нашего, как освятил эту воду, якою мы будем окроплены на воспомин нашего Христу. Нехай Он допоможе нам заставаться верными Духу Святому, якого мы приняли в сакраменте Христу. Усемогутний вічний Боже, Ти пожадав, каб праз воду, яка з'являється криницею життя і служить для очищення, бо є очищені так само наші душі і отримали дар життя вічного. Просим Тебе, освяти эту воду, якою ми хочемо бути умацовані у Твой день, Пане. Обнови у нас животворчою криницю Твоєї ласки і оборони нас от усякого зла, якое погрожає душі і тілу, каб ми могли с чистым сердцем наблизиться до Тебе и отнимать Твое избавление. Раз Христа, Пана нашего. Niechaj всемогутний Бог очистить нас от грехов и простит евхаристичную офиару, учинить нас годными брать уделу небесной гостине братства.
Боже, Ty все наказы святого закона заставам на любови до Тебе ближних, дай нам силы за все великовать Твою волю, как мы могли досягнуть життя вечного, распада нашего Иисуса Христа, Твоего Сына, яки с Тобою жили молодая верности Духа Святого, Бог разущения и вечные. Читали книги пророка Моса. Послухайте в это вы, что утискаете убогого и доводите до галечи бедного. Вы, якие кажете, коли ж мне час влазиком, коли вы могли продавать хлеб, и шаббат, коли могли отчинить засейки, поменьшить меру, повеличить цену стекля и ошуковать неправильными богами, как куплять бедных за серебро и убогих за пару обутков, и продавать бусинки сбожа. Вам поклялся Господарем Якуба, что николи не забуду неводного ихних учинков. Это слово Божие. Дякую вам.
Читання першого послання святого апостола Павла до Тимофея. Милований, перш за все, я закликаю к прошению, молитве, просьбы об заступництве и подяке узносимся за всех людей, за королев и за всех, кто має владу, как мы могли вести спокойное и тихое житье во всей побожности и годности. Гэта добра і прыемна в очах збавцы нашего, Богу, які хоче, каб усе люди были збавлены и дошли до познания правды. Бо один Бог и один посредник поміж Богом и людьми, человек Иисус Христос, який отдал себе самого на водку за усіх, як свідчення, обвещене в отповедную пору, для чего я призначен проповедником и апостолом, кажу правду и не хлущу, наставником для язычников у вере и у правде. Это Слово Божие. Дякую Пану Богу. Pan z wami. Czytanie Świętego Ewangelia Pawła Luki. У той час казав Єсус своїм учням: один багатий чоловік мав економа, на якого донесли йому, що розтрачує майомість його, і покликавши його, сказав йому: що гэта я чую про тебе? Зроби справаздачу з керування свого, бо вже не можеш бути економом. Тоді економ сказав сам собі: що мені робити? Бо господар мой отбирає у мене керівництво домом. Копать не маю силов, жабровать соромлюся. Ведаю, что зробить, каб люди приняли меня в домы свои, коли отхилены буду от керівництва домом. И покликавши кожного по особку должников своего господара, сказал першему: «Кольки ты повинен господару моему?» Той сказал: 100 кадил олею. И сказал ему: возьми свою расписку, сядай худшей и напиши 50. Потом другому сказал: а ты кольки повинен? Той сказал: 100 кор пшеницы. И сказал ему: возьми свою расписку и напиши 80. И похвалил господар несправедливого эконома, что он разумно учинил. Бо сыны гэтага веку мудрейшие за сынов святла в относинах до своего поколения. Я ж кажу вам, здобывайте себе сябров никчемной мамоной, коли яна промене принесли вас в вечные шатры. Верные у малых и великие в верных. Несправедливый у малых, несправедливый и у великих. Тому, коли вы у никчемной мамоне не были верны, кто даст вам соправдное? И коли чужим не были верны, кто даст вам ваше? Ніякий слуга не може служити двом господарам, бо ті одного буде ненавидять, а другого любить, ті одного буде моцно, за тим буде моцно тримати, а другим погаджати. Не можете служити Богу і мамоні. Это слово Пана. Не знаю, як ви, але я, пам'ятаючи у дитинстві, слухаючи гэтую Євангелію,
задавав себе питання. Бо Ісус Христос сьогодні сказав, добре бути подманщиком, добре обкрадати когось. Бо так є в этой приповісті. Ісус розказав приповість об одним багатим чоловіку, який мав економа. І цей економ був несправедливий, обкрадав господара. И господар про это доведался, покликал эконома, давай, пиши сюда справоздачу своей справы, будешь звольнен с працы эконома. Коли эконом доведался, думаю, замало украл, краду еще больше господара. И хотите, что призывая должников своего господара. Один повинен был увиден был 100 бочек оливы. Сказал, сядай, напиши лучше 50. То есть он сказал, сколько это? Посчитал, то есть, понимаете, это мера так званая жидовская. В этой мере жидовские высчитали, что в эти 50 бочек, которые я отписал должнику, можно было бы их продать и жить 3,5 года. Ничего не работать. Просто жить. Какая это сумма великая? Нет, потому что великая. Возьмем наступных, маем 100 кор пшеницы. И говорит, напиши 80 периодов. Так само хтось посчитал, сколько это 20 кор пшеницы будет. Это 20 кор пшеницы. Это как их продать можно было бы жить 7 годов. 7 годов, разумеете? За даром. За ничто. Так что Иисус Христос хвалит, что этот человек такий злодей? Нет. Это только приклад. Але як моцний приклад і добрий. Как мы были так само хитрые, як этот человек, але не у справах земных. Не как когось обмануть, але у справах Божьих. Как мы были экономными, на разные способы пробовали этого Пана Бога продать. Один одному. Сучасний біскуп дієцезії Тарновської, колись, як був пропащем, описує і говорить про справу, яка сталася його. Певного разу до його у канцелярію прийшов хлопчик, юнак, 16-18 років, і хотів написати атестацію, чуть не виписатися з костюма, так званого. Пропащ його послухав, по-нормальному помінув, послухав його, дати йому карточку, написать, и все, уклеить это, и все, это принимать. Ну, поховали его, их росту ничего не делится, костей нигде не чая. Они, Пробаш подумал, начал с ним размовлять, спрашиваючи, какое твое заинтересование, чем ты занимаешься, какие, может, тяжкости ты переживаешь, что тебе это говорила. Ну и вместе слова вышло, что у этого хлопчика мама хворает на рака. Ну, когда это бискуп доведался, он захопал, потому что давай помолимся за твою маму. Он говорит, я не верующий человек, я атеист, я тотально не хочу знать Бога и ничего не иметь суместного с костелом. Тогда долго не думаючи, бискуп говорит, добре, але ти просто побудеш у каплиці самотні, капличка вот только невеликих кроков на сутку покоя есть. Хатня, давай помолимся. Ну, добре, пошел, этот хлопчик сел спереди, бискуп сзади, молится на голос за маму. И говорит, что в этом хлопчику что-то зворотнулося. Щось він почав так само задумуватися над своїм життям. Тоді Пробаш взяв за плечо этого хлопчика, говорит, теперь я помолюсь за тебя. И что вы думаете? Этот хлопчик высказался и принял коммунию. И не захотел выписываться с костела. Хитрость, мудрость, а я Бога. По Божьему. Как якийсь способ продать Пана Бога. Как мы были справжніми економами життя. Джон Пембертон, хто ви такі? Коли була війна у 19 столітті, він так само воював. І в певному моменті, був ранений вельми моцно. Как хотів хворобу пережити це ранення, почав від цієї болі утечі, почав шмат приймати морщини, сиротка, які знечуляли. И пишет так, что от его зависимости стал зависимым. Тяжко было ему от его выйти. Когда закончилась война, он так само вернулся, и он вел аптеку, открыл аптеку и постановил, что вынайдет такие леки, які будут знечулять боль, але не будет человека, как человек был зависим. Взял розные плыны, думал, взял в певний момент трохи красного вина, развел с водою, додал туда еще отповедный сироп, и он собрал детей ничего.
помагав чоловіку знечулить боль, якісь там. Але в Америці прийшов сухий закон. І заборонили йому вживати такі ліки. А він не піддавався. І почав далі придумувати такі ліки, які можна було б уживати в аптеці, як він знічуляв боль. І придумав. Виробляв його тільки максимум 9 шклянок на день. Більше не вдалося його виробити. Кадилек сапраўды знічуляв. А сьогодні Кадилек споживає кожен з нас. Звичайно, год 1886, коли повстав Кадилек. У годі 1887 надає назву этому леку, називає його Кока-Кола. Сироп and екстракт, який допомагає чоловіку. Навіщо я говорю сьогоднішнє Євангеліє? Сьогоднішнє Боже Слово, яке ми чуємо. Незвичайне слово. І перше читання нам говорить докладно, як ми маємо поступати. Пророк Амос, шмат тисяч років тому назад, або некілька тисяч років тому назад, пише там слово, яке актуальне по сьогоднішній день. Ні на чим не стратили своєї важності. Послухайте это вы, что утискаете убогого и доводите до халячи бедного. Ви, які кажете, коли минає час, ми хочемо вже працювати. Ми так само хочемо, як вже минув худший шабат, як ми могли так само зробити свої засідки. І так далі, і так далі. Про що говорить пророк? Говорить про те, що чоловік, не умея ушановать того от Бога, что отрымал час, как отпочить, не умея его выкрасть. Это надмер працы, этим надмером працы не себе продушить, а убогого. Вы утискаете убогих, доводите бедных до халечи, изучи были годны. И далее пишет, вы, что уменьшаете веру, как хотите обмануть. Увеличиваете цикл, так само, как хотите обмануть и ошибать. Неправильными вагами, где сами керуетесь. Купляете бедного за серебро, убогих за пару обутков. Ви, які збираєте усі висіти з Божа. І апошнє слово вільного. Пан поклявся гонором Якова, що ніколи не забуде негодного з їхнього вчинку. Негодного. Які вчинки? Добре? Древні. Ми покликали у нашому житті, як тільки упроважати це добро. На різні способи. Николос Хайкек – это такий чоловік, якому було зліцено в Швейцарії, як зліквідував 2 фабрики сахарників. Коли він довідався про це, покликав до себе директорів фабриків, менеджерів і сказав їм, знаєте що, давайте злучимо вас и будем выпускать духи на деньги. Намного легче. Будете это электроники, так званые пластиковые. Они про это доведались в Швейцарии. Что их часы были из наилепшего металла, золота, стекло было бриллиантовое, камни воды так само имели свою коштовность. Вельми моцно обрылись и начали бороться с Николасом. А я не поддался. 3 года позднее удалось разрушить эти 2 фирмы и начали продуковать годинники. Таких продавали уже тогда, в такие годы, что год больше, чем 2 миллиона штук. Больше, чем 2 миллиона штук. Почему? Были дешевые и были якостно зробленные. Были это свачи, так званые, какие можно купить на сегодняшний день. Витримка. Как нас так само была такая хитрость и такая мудрость, как продать на Бога ближнему нашему. Как якийсь спосіб він не втек от Бога. Как він мог не з примусу, але з любові зрозуміти, що Бог – це той, хто дає справжнє життя, не звичайне, а життя в святості. Віру в одного Бога і та всього.
Всепобожна наша, единого Пана Иисуса Христа, Сына Божьего единого, за Отца народного, верующими веками, Бога от Бога, Святого от Святого, Бога сокровенного, народженного, а не скоренного, одиносудного Отцу, разве Бога все сталось, и Он для нас, людей, и для нашего избавления, сошел с неба и утеловился от Духа Святого, с Девы Марии, и стался человеком, укрыжован для самого нас, при Понтском Пилате, был замученный и похованный, и на третий день воскрес, по воле Писания, и взошел на небо, святить праворуша Отца, и снова придя в хвале, судить живых и померлых, и якого богатству не будет конца. Верую в Духа Святого, Пана и Животворцу, який за Отца и Сына походит, якому разом за Отцом и Сыном належит поклонение и хвала, який промовлял прастароков, и веру в один святый родительский апостольский костел, вызнаю один и хвост для отпущения грехов, и шагаю воскрешение помилуемых, и життя вечного в будущем свете. За нашего небесного Отца, проспосредительства Его милованного Сына, вознесем супругой молитвы и просьбу. Молимся за святого Отца, капеллон Хаутет был мозгом підтримку для людей, які шукають правду. Тебе просим. Вислухай нас, Пане. Молимся за керівників нашої країни, щоб вони керувалися принципами справедливості і добра. Тебе просим. Вислухай нас, Пане. Молимся за людей, які шукають правди, щоб вони знайшли її в Ісусі Христі. Тебе просим. Вислухай нас, Пане. Молимся за християнські сім'ї, які погрожає розвод, щоб вони знайшли допомогу у Христі, який благословив їх в службі. Тебе просим. Вислухай нас, Пане. Молимся за військовців, щоб виконувати своїх обов'язків перед Отчиною, вони не забувалися про свої релігійні обов'язки. Тебе просим. Вислухай нас, Пане. Молимся за нас, собранных в имя Павла, как наша вера все больше хмутровалась, приносила тревалый Божий плен. Тебе просим. Вислухай нас, Пане. Почуй, Пане, наши молитвы, и да поможет нам выполнить свою волю, что темную житті брата Христа, Бога нашего. Святий, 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 Бог помагає. Святий, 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 Молитесь, как мою и вашу разряду, но Бог, Отец Всемогущий, Нехай Пан Бог прийме офяру з рук твоїх на прославлення і хвалу ім'я Свого, а так само на користь нам і всьому престолу святому. Милосердный Боже, ласкаво привидали свою волю, и учеников Наисвятейшим сакраменте мы отрывали ласки.
яких сином і дарем правді, раз Христа Пана нашого. Пан з вами. Молю серцеві. Дякує Пану Богу нашому. Zapravdy godna eta i sprawiedliwa, słuszna i sława wierna. Как мы завсёды и всюды да не складали погодяку. Пanie Święty Ojcze Всемогутный Вечный Божа, раз Христа Pana нашего. Поем зритости до грешного человечества, народимся ж Панны Марии. Про свою муку на крыже вызволил нас от вечной смерти, а про свое с мертвых повстание дал нам вечное житье. Тому с ангелами, архангелами, и всеми святыми мы обещаем Твою хвалу, разом сими ускакающий. Сапраўды Божа Ты святы, крыніца ўсялякай святасці, таму ў еднасці з усім касцёлам у першы дзень тыдня, калі Jesús Христос воскрес послал на апостола Духа Святого, раз Христа просим Тебе, усемогутный Боже. Освящи эти дары росою Духа Твоего, как они стались для нас телом и кровью нашего Пана Иисуса Христа. И Он, коли добровольно выдал себе на муки, взял хлеб и, подяку Тебе складаючи, ломал и раздавал своим учням, кажучи: «Берите и ешьте з гэтага ўсе, бо гэта ёсць цела маё, якое за вас будзе выдано». Подобным чином по вечері узяв келих, знов Тобі подяку складаючи, подав своїм учням, кажучи: «Берите і пійте з його усі, бо гэта ёсць келих крові маёй нового і вечного заповіту, якая за вас і за многих будзе пролита для отпущения грехов. Гэта чините на мою память». Это великая таємниця веры. Обещаем смерть Твою, Пане Иисус, вызнаем Твое воскресение и шагаем Твоего Христа память. Выдаючи смерть, смерть повстану Твоего Сына, веруем Тебе, Пане, хлеб життя і келих спасіння, дякуючи, що учинив нас годними стоять перед Тобою і служить Тебе. Покорно молим Тебе, как усіх нас, приймаючих тіло і кров Христа, Дух Святий собрал в одно. Памятай, Пане, про костел Твой рассеянный во всем свете, удосконаливал любовью разом с Папом нашим Львом, Біскупом нашим Юзефом і усім духовенством. Памятай так само про братов и сестер наших, які послали надею на воскрешение, и про всех, кто власти Твоей вышел с этого свету, и дозволим убачить святого обличия Твоего.
Просим Тебе, zmiłuj над усіми нами, как мы заслужили удел в житті вічним, в єдності з Найсвятейшей Богородицей Панной Марией, со святым Юзефом, ее братником, со святыми апостолами, святым Архангелом Михайлом, Яном Павлом II и всеми святыми, які справедливо подавалися Тебе, а всеми мы хвалили и прославляли Тебе, про Сына Твоего Иисуса Христа. Przez Chrysta, z Chrystom i u Chrystie, Tobie Boże Ojcze Всемогутny, u jedności Ducha Świętego, wся пошана и хвала, правду все веки вечные. Молимся, дай Отца Небесного, як нас поручил Иисус Христос. Отче наш, который есть в небе, святится имя Твое, приди благодатство Твое, пусть воля Твоя, как у небе, так и на земле. Хлеба нашего насущного дай нам сегодня, и отпусти нам провины наши, как и мы отпускаем виноватым нашим. И не вводь нас в искушение, а избавь нас от злого. Просим Ciebie, Panie, zbaw nas za musiało słowa, daj łaskawa upokoju dni naszyja, dopomaży nam miłosierdzie Twoje, jak my byli zawsiody wolne od grachu i zachowane do wszelkiego niespokoju, czekali spełnienia szczęśliwej nadziei i przyjścia Zbawcy naszego Jezusa Chrysta. Твое благодать, смерть и моц и хвала навеки. Panie Jezu Chryste, Ty skazał apostola Twoim, supokój покидаю вам, supokój mój daj wam. Prosim, nie zważaj na grachy nasze, ale na wielu Kościoła Twojego i bądź łaskawy zgodna z Twoją wolą, a daryć Jego spokojem i jednością, jaki żyjesz władarisz na wieki wieczne. Supokój Pana, niechaj zawsiody będzie z Wami. Передайте ближнему знак supokój. Choć baranek Boży, choć той, хто бере на себе грехи світу, благословлений покликаний я на вечеру я подаю. Как ты вошел в меня, а я скажи только слово, и будет здоровье наше.
Молимся. Боже наш Отче, завсёды потребливай Твою допомогу тих, кого змацнив свят своїм сакраментам, как ми дякуючи таємницям, у яких удельничаем, спознали в нашем житті откуплення, раз Христа Пана нашего. Об'яви душпастерські 23 вересня во второк успомин святого Айца Піо, презвітера, 29-го у п'ятницю успомин Косми і Дам'яна, мучеників, 27-го успомин святого Вінцента де Поля, святара. Захочуємо записувати дітей на катехезу. Триває новенна до святого Архангела Михайла, головного економічного Могилівської архідієцезії, а так само конгрегації святого Архангела Михайла, до якого я приналежу. У звичайні дні після святих імшов у 19, у суботу перед святою імшою у 19, а у неділю після святої імші у 10:30. У наступну неділю, 27 вересня, ksiądz proboszcz parafii Świętego Archangela Michała Uwatła na 15 годину запрошая на отпуск, який узначалить biskup Александр Яшевский. 7 кастричника во второк это наша урочистость парафиальная, будем вспоминать Матерь Божию Руженцовую. У нас это головное парафиальное свято. Святая Імша Пустова відбудеться у вечері у 19:00, якою узначалить ksiądz Геннадій Кухаревич. Це СМА, попередній пробощ этой парафії, а тепер працює у парафії Водорозькій Ізавелі, які так само в этом годі переживає свій серебряний юбілей святарства, а так само золотий юбілей життя. Сьогоднішня неділя, 21 вересня, інвестиційна. Усі ахвяри будуть предназначені на будову. Щиро дякую за вашу ахвярність. 23 вересня, во второк, розпочинаємо тяг дальнейший у парафії зустріч біблійних. Запрошуємо всіх, хто жадає прийняти уділ в цих зустрічах у дом катехетичний, у залу катехетичний у 19:50 более-менее. Після закінчення святої мши. 24 вересня, это в середу, запрошаем молодь, якая жадає приступити до сакраменту конфірмації, наче бешмовання. Зустріча відбудеться так само у домі катехетичному, у залі катехетичному, так само після святої мши, более-менее, у 19:50. Пришло на першу зустрічу 5 молодих чоловік, один більш дорослих. А я ведаю, что хотела бы больше поступить в сакраменту конфирмации, так что даю вам еще возможные шансы, как подумать, что и як. Бо хто прийде за 2 дні до конфірмації, напевно, я нікого не прийму, бо це сакрамент християнської державності, чи треба вірити, чого ми хочемо в житті. А гэтага ми на гэтых зустрічах будемо вчитися, як розуміти, як печи хліб, що треба і муку, і воду, і трохи солі, і перця може додати, таким смаковалом. Так, захочу набивати часописи. Не захочу, я їх забув на почті. Через неділю будуть. Так, ще одна важна реч. Дякую всім, хто підтримує порядок в нашій каплиці, але так само звертаюся до вас, які удільничаєте у інших набоженствах, як після себе заставляти цей порядок, коли хтось знімає подколенники, як їх вернуть на місце, де лежать. Коли мы маем спевники, так само их пригожа у клетчниках послабилось, которые были поразбрасываны по всему клетчнику, 10 открытые, 10 разорванные. А так само у нас тут год тому назад трошки больше з'явилось 10 новых молитовников. Ойче наш, з їх у каплиці сталося тільки 3, вони там підписані приналежність тільки до каплиці, як можна було крити. Мог тут молиться, маю надію, що це так само, но йдуть руки і ноги і прийдуть обратно у каплицю. З нами пробувати. Так само дякую всім тим, хто бере співники, молитовники, їх підклеює за вашу турботу, щоб правда ми могли нормально співати і молитися. Колись ми їх обновимо, але коли вже постане нова святиня, тоді на лавки, які будуть стоять у костелах, поприклеюємо планшети, може більше людей це проходить. Особливо молодежі. Замість моїм шутом погуляти у гульну підключення до інтернету, все разом там молитися.
Може, нічого тебе зависить на втраті. Розклад операції пана Єсуса в найсвятійшій сакраменті на тижні от 14 до 19. Дякую за охренування на святиню спольну індивідуальну молитву, право літургічне прибирання каплиці, так само тим, хто дежурив. Помолимося за тих, хто на цьому тижні ще входить дні народження, іменини юбілеїв, хто чекає на родин дітей, за передавців добродію нашої парафії, за усіх нас, доручаючи кожного, а особку Отець і Матці Божої Боженцової Твоєї обороні віддаємося. Святая Богородица, в наших потребах не погорчай молением нашим, и от усялякой злой приходы выбавляй нас завсёды. Анна хвалебная и благословенная, о Пане нашем, опекунка наша, совершенница наша, Ты заступница наша, Сыном Своим нас проявляй, Сыну Своему нас доручай, Сыну Своему нас отдавай. І так, дякую вам, що ви приходите, що ви після своїх порядок не оставляєте, ви поубирати правильно. Поэтому это в житті поспирати, это розные речі поукладати, як всіх тут виглядело. Прийміть Боже благословення. Пане з вами. И с Духом Твоим. Нехай вас благословляє Бог Всемогутний, Отець і Син і Дух Святий. Аминь. Идите в супоконе Христа. Святий Архангеле Михайле, И раши нас у змаганні, будь нам оборони, супроть спокуси і пастань Злого Духа, покорно просим, нехай його знищить пан Бог, а ти, князю войска небесного, могутностью Божою, скинь у пекло шатана і інших злих духов, які нас будуть по світі. Всю могу тим, хто мені змацняє, всю могу тим, хто мені змацняє, Єсус, хто мені змацняє, Єсус, хто мені змацняє, всю могу тим, хто мені змацняє, всю могу тим, хто мені змацняє, Єсус, хто мені змацняє, Єсус. Нехай буде похвалений Правдивое тело и кровь Пана нашего Иисуса Христа, нехай будет похвален наисвятейший сакрамент, правдивое тело и кровь Пана нашего Иисуса Христа, нехай будет похвален наисвятейший сакрамент, правдивое тело и кровь Пана нашего Иисуса Христа.